вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Рудана» у студії Яна Богославська. На початку про такі новини середи 19 вересня. З Південного на Степове за 4 гривні. Люди зможуть добратися в город і з города з 5 утра, будемо говорити так, до 11 ночі. Завтра на новий маршрут вийдуть нові комунальні автобуси. Новий навчальний рік з новою котельнею. Вона сама регулює температуру подачі теплоносителя. У 63-й школі вже цієї осені запрацює автономний теплогенеруючий комплекс. Цілий арсенал зброї тримав у себе вдома криворіжець. Вчора його затримали правоохоронці під час санкціонованого обшуку. Спецоперацію в рамках протидії незаконному обігу зброї провели в Кривому Розі співробітники Служби безпеки України спільно з Нацполіцією. Місцевий мешканець скупував для перепродажу зброї та боєприпаси, зокрема, незаконно вивезений з району проведення операції об'єднаних сил. Оперативники спецслужби задокументували кілька фактів збуту зловмисників засобів ураження. У ході проведення санкціонованих слідчих дій правоохоронці виявили за місцем проживання фігуранта справи 35 підствольних гранат ВОГ-25, протипіхотну міну ОЗМ-72, 8 димових мін ДМ-11, 2 пістолети без маркування, 900 патронів різного калібру та 5 магазинів від автомата Калашникова. Наразі вирішується питання щодо оголошення затриманого про підозру в скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. В поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками статті «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Нині правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Вчора на Криворізькому підприємстві будівельної галузі загинув монтажник. Через обвал металевих конструкцій 39-річний робітник упав з висоти в майже 40 метрів. В управлінні Держпраці розпочато спеціальне розслідування щодо нещасного випадку. Новий маршрут і нові автобуси. Комунальний транспорт з'єднає віддалені населені пункти центрально-міського району з житломасивом Південний. Такою зручністю зможуть скористатись мешканці селищ Рудничне, Рахманівка і Степове. Регулярні рейси на маршруті номер 244 розпочнуться завтра о 5 ранку. А сьогодні водії комунального підприємства-перевізника пасажирів міський тролейбус отримали ключі від нових машин, розповідає Валерій Кожухар. Мешканцям віддалених селищ південного напрямку тепер не треба буде робити пересадку та сплачувати втричі дорожче, аби дістатись до лікарні, школи чи вишу в центрі міста. У Кривому Розі розпочинається рух автобусів за новим маршрутом номер 244 – проспект Південний, селище Степове. Для організації такого автобусного сполучення мерія закупила два автобуси. На маршруті будуть збережені усі пільги, так само, як і на маршрутах номер 228 та 302. Сьогодні в депо номер 2 комунального підприємства «Міський тролейбус» мер вручив ключі водіям нових муніципальних автобусів. З завтрашнього дня, з 10:05 утра, починається новий муніципальний маршрут в наше Рахманово і Рудничне, і Степової, і я уверен, що цей маршрут буде востребований. Звісно, ми вирішили для того, щоб було однаково, 4 гривні буде стоїти цей маршрут, і люди зможуть добратися в город і з города з 5 утра, будемо говорити так, до 11 ночі. Новий автобусний маршрут був розроблений за побажаннями городян в рамках програми розвитку муніципального транспорту та міста без околиць. На маршруті буде працювати два автобуси. Один автобус, розписання його буде в час пік, другий автобус буде працювати цілий день. Плануємо роботу почати з віддалених поселків з 6 часов утра і закінчувати в 22:30. Інтервал роботи двох автобусів буде складати 67 хвилин. Відтепер муніципальний маршрут до віддалених селищ буде конкурувати з приватним. В маршрутках «Північтрансу» вартість проїзду становить 12 гривень. Валерій Кожухар, Микита Шевченко, «Цей день». Харківська медична академія з організації протитуберкульозної допомоги дітям проводить у Кривому Розі курс тематичного вдосконалення. Протягом місяця криворізькі медики вивчатимуть передовий медичний досвід у сфері діагностики клінічних форм туберкульозу. Харківські фахівці в нашому місті вперше та вже встигли оцінити міську медико-реабілітаційну базу. Кажуть, у Кривому Розі до проблеми підходять комплексно. Очень понравилось, и на что бы я хотела особое внимание обратить, что не существует у вас
отрыва между лечебными заведениями, чувствуется комплексный подход к пациенту, чувствуется взаимодействие между руководящими работниками разных лечебных заведений, а это очень дорого стоит. Контингент у нас многопрофильный, это детские фтизиатры, это взрослые фтизиатры, педиатры и семейные врачи. Это именно те люди, которые могут столкнуться с такими пациентами. Про те, як надається протитуберкульозна допомога у Кривому Розі та яка ситуація з ураженням дітей паличкою Коха, дивіться у програмі «Постфактум» у неділю. Вчора ввечері на зупинці громадського транспорту місцеві мешканці знайшли трьох дітей. Викликали поліцію, співробітники відділу ювенальної превенції забрали трьох хлопчиків – від 4 до 6 років, які у пізній час були на вулиці без батьків. Дітей відвезли до лікарні, медики встановили – всі троє здорові. Нині хлопчики в реабілітаційному центрі. Діти пояснили, де вони проживали. Однак за місця мешкання їх батьків виявлено не було. Де батьки, діти також не знали. Сьогодні вранці під стінами Кабміну було людно. В столичному урядовому кварталі представники громадського об'єднання «Автоєвросила» влаштували масову акцію протесту. Вимагають внесення поправок у два законопроекти, що стосуються власників авто на євро-номерах. Запропоновані нововведення мають знизити податкові внески при ввезенні автомобілів з інших країн. Серед інших вимог – прийняття законопроєктів, які б зробили доступнішим розмитнення авто з іноземною реєстрацією та виділення коштів на ремонт доріг в Україні. Також пікетувальники виступають проти законопроекту, який суттєво обмежує права водіїв. До акції приєднались і криворізькі активісти. Часто у нас більше 110 чоловік. Акція, в основному, щоб носили ті поправки в закон, який буде давати доступну розтаможку для автомобілю будь-якому гражданину. З кожного середка в середньому поприїжджало десь по 10 чоловік. От, як і зачина требувалось. Ну, десь, виходить, нас около, може, тисячі. Нагадаємо, у серпні українці придбали 7300 нових легкових авто і понад 10 тисяч імпортованих машин, що були у вжитку. Така кількість первинних реєстрацій автомобілів з пробігом є новим рекордом для національного ринку. Парламентський комітет з питань податкової політики забракував законопроекти щодо так званих євроблях. Тож розгляд цього питання в Раді може відбутися не раніше листопада. У Кривому Розі триває прийом документів на оформлення допомоги від міста на оплату послуг за тепло та водопостачання. Такий вид допомоги діє в місті вже третій рік. Городяни пільгових категорій та бюджетники отримують компенсацію у розмірі 500 гривень. Аби отримати допомогу на оплату комуналки, криворізьці подають документи в управління праці та соціального захисту населення, територіальні центри обслуговування та райвиконкоми. З початку року часткову компенсацію отримало понад 139 тисяч сімей. Це на загальну суму майже 70 мільйонів гривень. Нагадуємо, що прийом заяв та документів здійснюється цього року до 1 грудня. Заявники самі обирають підприємство, чиї послуги бажають оплатити. До заяви додають копію паспорта і ідентифікаційного коду. Вже одержала я часткову компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг по послузі водопостачання. Звичайно, це велика допомога. Кошти на рахунку підприємств, воду чи теплопостачання перераховуються автоматично. Олександр Карамушка, Валерія Косигіна. Цей день. Енергозбереження, зниження тепловитрат і комфорт для дітей та вчителів. У 63-й школі вже в цьому навчальному році запрацює нова сучасна котельня блочного типу. Фахівці відзначають, вона має один із найвищих коефіцієнтів корисної дії – 95%. Сьогодні працівники котельні отримали ключі від компактного теплогенеруючого комплексу. 63-я школа збудована в 52-му році. Не дивно, що система опалення тут була застаріла і неефективна. Тепер холодні незручності залишаться у минулому. У закладі з'явилася нова сучасна котельня. Педагоги упевнені, взимку в класах буде тепло і затишно. Вдячна всім, хто приклав свої руки, старання, зусилля, розум для того, щоб наші діти раділи і ми були в теплі. Виконавці проєктування і монтажу котельні подбали, аби її експлуатаційні можливості відповідали найвищим стандартам. Вона безоператорна,
Значит, какие плюсы этой котельной? То, что в ней заложено погодозависимое регулирование. В зависимости от температуры окружающей среды, она сама регулирует температуру подачи теплоносителя. И также есть функция ночное и дневное время. То есть тогда, когда детей нет в школе, она автоматически по времени переходит на пониженное теплоснабжение и таким образом экономит газ. В теплогенеруючому пункті використані виключно німецькі технології та котли Weissmann. Працюватиме котельня в автоматичному режимі. Ми стараємося переходити на індивідуальні котельні. Це намного енергетичні затрати зменшуються і намного безпечніше, спокійніше працювати. Ми зробили хорошу котельню і зараз на поселку Горького там газоснабження. Ограниченное, мы там меняем схему снабжения. Мы такую котельную привезли, поставили. Сейчас у нас и жилье подключили, и школу подключили, и садик подключили, и все. И вот сейчас работаем. То есть по всему городу делаем вот такие проекты. Усього в місті 7 таких котелень з високим відсотком використання енергії газу. Вони встановлені в навчальних і медичних закладах. На черзі – запровадження сучасних технологій і в житловий сектор міста. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день. Лідер серед українських центрів адмінпослуг – Криворізька віза, дедалі більше розширює свою діяльність. Нині адміністратори центру і спеціалісти інших сфер щоденно надають понад 1300 послуг населенню і підприємцям. Сьогодні у візі відкрилось єдине вікно пенсійного фонду. Відсьогодні і щосереди фахівець пенсійного фонду вестиме прийом громадян у міському центрі адмінпослуг «Віза». Перші клієнти єдиного вікна вже скористалися такою можливістю. Ну, я думаю, це дуже удобно, тому що нам вже пенсіонерам доволі таки складно рішати такі питання. Вони виникають часто і займають якесь трудоємке час. І, да. А тут все в одному місці, все компактно, вас добре обслуговують. Получилося все в одному місці. Міським головою Юрієм Григоровичем Білкулом було підписано угоду про співпрацю у сфері надання якісних адміністративних інших публічних послуг із головним управлінням Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Перелік послуг значний, він значно відрізняється від того, що був раніше. 12 найпоширеніших запитів від населення увійшли до нинішніх послуг єдиного вікна Пенсійного фонду у цьому сервісному центрі. Окрім консультацій, фахівець прийматиме та надаватиме документи. На сьогоднішній день ми маємо змогу надавати довідки про розмір пенсії, надавати пенсійне посвідчення, надавати довідки про страховий стаж, довідки про розмір сплачених страхових внесків, витяг з єдиного державного реєстру. Також маємо змогу приймати документи на перерахунок пенсії, на поновлення виплати пенсії, на зміну з місця проживання. Також у візі працівники Пенсійного фонду допоможуть громадянам отримати доступ до його електронних сервісів та навчать користуватись ними. Це дозволить клієнтам отримувати необхідну інформацію та послуги на веб-порталі Пенсійного фонду просто вдома. Тетяна Васильєва, Іван Баранов. Цей день. Програма «Цей день» триває. Далі дивіться про таке. Сім'я, любов і вірність. Це перша підтримка, це і міцна фортеця, і твій тил. Традиційне свято міцних родин відбулося у парку Саксаганському. Моя надзвичайна сім'я. Заходиш в Фейсбук, смотриш кількість лайків, смотриш, що там хтось тебе обганяє. Родина криворізьких рятувальників перемогла у фотоконкурсі з нагоди професійного свята. Поділились знімальним майданчиком. Вдячні телеканалу «Родана» за те, що прийняли нас, тому що ми шукали студію з хорошим сучасним обладнанням. Сьогодні в Кривому Розі проходили зйомки популярного проєкту «Наречена для тата». День родини і покровителів подружнього життя святих Петра і Февронії святкували в Кривому Розі. Традиційно проводили конкурс серед криворізьких сімей. Сім районів, сім родин, виступи танцювальних і вокальних колективів. Свято видалось по-сімейному теплим. Під патронатом святих Петра та Февронії в Україні відзначають свято родини. У Кривому Розі традиційний захід з такої нагоди пройшов у парку Саксаганському. Організовує свято сім'ї Криворізька єпархія. Підтримує команда нардепа Костянтина Павлова. Создавая сім'ю, создаєш будущее. І построїть хороше гармонічне отношення в сім'ї – це велике щастя, це рецепт успіху і преодоління всяких труднощів.
Жили довго, щасливо і померли в один день. Саме так було в християнській родині Петра та Февронії, взірця подружньої злагоди. Прикладів міцної сім'ї в Кривому Розі багато. Кожен район представив свою пару для участі в конкурсі. Родина Будків живе в Тернівському районі. Два покоління династії присвятили себе північному комбінату. Вдень нелегка праця, а ввечері – друга зміна. Найприємніша – з родиною. Це перша підтримка, це і твоя міцна фортеця, і твій тил, і те, ради чого ти взагалі рано зранку підіймаєшся, йдеш на роботу. І це те взагалі, що заставляє тебе йти потім з цієї роботи з посмішкою. Сім зірцевих родин із 7 районів міста приймали вітання та подарунки. У кожної своя лавсторі та власний життєвий шлях. Полякові познайомились, танцюючи шкільний вальс. Родина Бельських з династії талантів театру. А сім'я Голомос – наймудріша. Сивочоле подружжя цього року відсвяткувало золоте весілля. Настрій свята теплий і радісний дарували творчі колективи. А біля яскравих фотолокацій кожен міг зупинити святкову мить. Тепле свято об'єднало всі родини – від мудрих до молодих. На родині наші 4 роки. Таке свято для родини дуже об'єднує, тому що ми можемо більше часу провести разом. Ірина Павленко, Микита Бабенко. Цей день. До Дня рятівника Головне управління ДСНС України в Дніпропетровській області проводило фотоконкурс серед сімей співробітників рятувальних служб «Моя надзвичайна родина». Переможець був визначений за кількістю вподобань у мережі Facebook. Кращими стали світлини наших земляків – сім'ї Ващенків. «Моя надзвичайна родина» – такий фотоконкурс до Дня рятувальника оголосило обласне управління ДСНС. Подалася на нього і сім'я Ващенків. Голова родини Анатолій в рятувальній службі працює 17 років. 7 з них очолює 26-ту пожежно-рятувальну частину в Кривому Розі. Дружина Світлана в родині – турботлива мама двох хлопчаків, а на роботі – в 11-й пожежно-рятувальній частині – диспетчер. Служба порятунку міста Кривий Ріг, слухаю. Для Лева та Гліба пожежна частина – добре знайоме місце, а улюблені іграшки – великі червоні машини. На фото у Фейсбук – подружжя разом із дітьми та домашнім улюбленцем – Хаскі Мікеланджело. Ця світлина набрала в мережі 1100 лайків, і це принесло родині Ващенків перемогу у фотоконкурсі. Ну, я, звісно, обрадувався, тому що я вже вошел, як говориться, в азарт. Там кожні 10-30 хвилин ти смотриш, заходиш в Фейсбук, смотриш кількість лайків, смотриш, що там хтось тебе обганяє, або ти когось обганяєш, тому навіть якийсь присутствував спортивний інтерес. Супруга теж дуже обрадувалась, тому що вона переживала. Вот, довго готувалась до цієї фотосесії, теж вона дуже хотіла побідити. Нам подарили символічні подарунки – це чашка, футболка, і зробили нашу фотографію в виде великої картини. Олександр Карамушка, Денис Пляц, Микита Бабенко. Цей день. Школа успіху благодійного фонду братів Кличків кілька років реалізовує всеукраїнські благодійні проекти у сфері освіти, спорту та науки. Випускниця школи успіху інгульчанка Марина Куждіна вже створила власний проект і нині залучає до нього своїх однодумців. З молодою лідеркою познайомились наші кореспонденти. Під час 10-денного освітнього проєкту в столиці учениця 114-ї школи Марина Куждіна разом з однолітками відвідувала провідні компанії, спілкувалася з успішними українцями, дізнавалась про нове у різних сферах діяльності. Загалом, каже дівчина, вчилась боротись за власну мрію. У школі успіху найбільше мені сподобалася лекція з ораторського мистецтва. Тому що нам розказували, як правильно триматися на публіці, як правильно розказувати, щоб тебе слухали, не боятися на сцені. За умовами проєкту «Набути досвід» Марина має поширювати серед однолітків. Домашні завдання оцінюватимуть фахівці школи успіху. Марина зізнається, створити та реалізувати власний проєкт було непросто. На допомогу прийшли друзі і вся сім'я. Згодився і певний досвід у родині. Старший брат Марини Максим також пройшов цей шлях і навіть побував у США за програмою обміну учнями. Метою моєї школи успіху є допомогти дітям позбавитися своїх комплексів, своїх страхів, повірити в свої сили, довести їм, що успіху можна досягнути взагалі у будь-якому віці, навіть якщо от тут діти 14-15 років. Дводенний курс від знайомства до тренінгів проходив в ігровій формі. Діти вчились креативності у різних ситуаціях, довірі, вмінню спілкуватись, ще багато чому. У проєкті Марини – лідери учнівської спільноти переважно Інгулецького району. Сказать, что я пришел с кем-то познакомиться, трудно сказать, но да, новые знакомства тоже будут присутствовать. Новые эмоции, новые идеи – это все прекрасно и замечательно. Особенно для таких молодых и потенциальных детей, как я и как здесь все собравшиеся.
Вони дуже різні особистості, кожен з секретом, власними пристрастями та захопленнями. Проте всі однаково відкриті до нових знань та цікавих ідей. Все, чого навчились юні лідери у школі успіху Марини Кождіної, можливо, знайде відгук вже в їхніх соціальних проєктах. Тетяна Васильєва, Володимир Нестор. Цей день. Сьогодні в студії Рудани працювали наші столичні колеги. Знімальна група популярного проєкту каналу СТБ спілкувалася з криворіжцем, який шукає дружину для себе і маму для своїх дітей. Сьогодні столичні телевізійники знімали у Кривому Розі телепроєкт «Наречена для тата». Цілий день команда операторів, журналістів та режисерів СТБ провела на знімальному майданчику телерадіокомпанії «Рудана». У зйомочній групі проєкту зізнаються, обрали криворізький канал не випадково. Технічне оснащення студії «Рудана» єдине в місті відповідає високим телевізійним вимогам до створення продукту одного з провідних каналів України. Ми приїхали з телеканалу СТБ. На даний момент в Кривому Розі знімаємо фрагмент для програми нашої «Наречена для тата». Це буде другий сезон, який наші глядачі зможуть побачити у 2019 році. Буде дуже багато всього цікавого. Ми готуємо для них багато цікавих новинок і вдячні телеканалу «Рудана» за те, що прийняли нас, тому що ми шукали студію з хорошим сучасним обладнанням і знайшли її саме тут. Проєкт «Наречена для тата» дає можливість самотнім чоловікам знайти дружину, а дітям, що залишились без мами, отримати шанс на щасливе життя. Альона Вакульська, Олексій Лідовський, Валерія Косигіна. Цей день. Такими були новини середи. Я прощаюся з вами до завтра. Зустрінемося у цій студії у звичний час. На все добре.